Перший і наразі єдиний молодіжний центр відкрив свої двері на базі 4-го гуртожитку у ЖНУ в Ужгороді. Локацію обрали не випадково у самому серці студмістечка мікрорайону БАМ, який стрімко розбудовується і стає молодіжним осередком. Важливість його в тому, що він буде поєднувати активність наших студентів і активність молоді міста. Тобто тут можуть і мають, і я впевнений, будуть народжуватися нові ідеї, нові проекти. І вони тут будуть реалізовуватися. Ви бачите, що тут простір, він поділений на 4 таких невеличких простора, тобто тут можуть працювати декілька груп людей, можуть проводити різні заходи одночасно, можуть просто релаксувати, думати, робити мозкові штурми. Простори приміщення на першому поверсі гуртожитку відремонтували та облаштували під молодіжний хаб. Тут 4 функціональні зони для проведення різних заходів. Круглий стіл, міні-конференц-зал, робочий простір, оснащений комп'ютерами та релакс-зона. На базі Ужгородського університету цей центр було відкрито за рахунок коштів ЮНІСЕФ і у співпраці з громадськими організаціями. Загальний бюджет, якщо приблизно сказати, ще тривають роботи, ми будемо працювати й далі на посилювати програмну частину, не тільки ремонт. Варто відмітити, що ЮНІСЕФ профінансував не тільки ремонт приміщення, а також підтримав програмну частину, все те, що буде працювати у центрі. Це близько 2 мільйони гривень. Доєдналося керівництво Ужгородського університету, яке оплатило ремонтні роботи. Психологічна підтримка, профорієнтаційні заходи, тематичні молодіжні форуми – все, що цікавить активну молодь, розвиватимуть у центрі. Та все безкоштовно. Це буде осередок для розвитку. ЮНІСЕФ разом із місцевим керівництвом працює над відкриттям 7 молодіжних центрів на Закарпатті. Цей центр – перший в Ужгороді. Також вже відкрили у Синевирі. Мета – створення просторів, де молодь може збиратися разом, спілкуватися, генерувати ідеї і рости. ЮНІСЕФ працює разом з партнерами і надає технічну підтримку, аби впевнитися, що центри працюють постійно і справно. Понад 350 молодіжних центрів на мапі України наразі, і Ужгород до цього часу був єдиним обласним центром, де не було подібного хабу. Тому його відкриття – подія неабияка в житті міста. Я знаю і вірю, що в молоді дуже великий ресурс підтримки. Підтримки, успіхів, і хай зароджуються тут цікаві ідеї. Хай об'єднуються саме тут в молоді. Хай ці осередки молодіжні розвиваються і видасте той імпульс для відкриття інших осередків, які будуть в області підтримувати вас, а ви будете флагманом у відкритті їх. В добру путь, хай щастить. І завжди буде Україна з такою молоддю, як ви. Дякую.